вот, камера. Тримаю сонце за волосся вдалі від біди. Відкрию всесвіт у віконці те, що ледь знайти. Тримаю сонце, відкрию все. Це божевілля кожен раз, коли ми тут удвох. Високі хвилі, ти на стилі, вдих, видих, ох. Це божевілля, високі хвилі, і вуаля, родить земля. І вуаля, нове маля. Вітаю, друзі. Сьогодні ми знімали ролик, кліп, як мені робили зачіску, доводили до ладу вуса та бороду. Знаходжусь я в нашому барбершопі, заклад, власником якого є мій друг Боря Бичков. Подивитися, зробити оцінку, як в нас все вийшло. Але перш за все я хотів би подякувати. Подякувати хлопцям барберам, дякувати Борису за те, що своєю працею, тим, що вони робили зачіски, проводили до ладу бороди наших бійців, які поранені, які були на лікуванні в Одеському та Дніпровському шпиталі. І це були не поодинокі елементи, а це була системна робота, допомога по совісті. Тому хочу ще раз подякувати. Борис повернеться з Одеси, потисну руку, трохи єгеря, жахнемо. Дякую вам за вашу працю.